Ця історія записана за підтримки книжкового магазину «Книголенд». Це був той самий випадок, коли я раптом завмер і запитав себе: стоп, що? Майже кожному з вас траплялися всі ці нескінченні топи найпопулярніших відео за кількістю переглядів за всю історію Ютубу. Одні – це просто нумерований список, що зростає, інші – вежі, що постійно збільшуються, або інтерактивні повзунки, які в процесі обганяють один одного. Мені ж трапився топ саме з горизонтальними повзунками. Там, у прискореному варіанті, починаючи від першого в історії відео із зоопарком, менш ніж за 10 хвилин список доповз до Гангам Стайлу, потім до Деспасіто, далі до Baby Shark Dance з його 15 мільярдами переглядів, але на цьому відео не закінчилося. Після Baby Shark Dance на самісінькій вершині топу з 29 мільярдами переглядів було відео Evo 01 Human. Додивившись відео до кінця, я вже цілком машинально збирався закрити вкладку в браузері, як раптом завмер і подумав: стоп, що? Який ще до біса Evo 01 Human? Глянув на дату на компі, наче ж не 1 квітня. Тоді ж одразу ввів у пошук цю назву і отримав сотню відео зі схожим словом та цифрою. Майже в усіх було по 3-5 переглядів. Тоді я впорядкував результати пошуку за кількістю переглядів і знову трохи офігів. Відео з 29 мільярдами переглядів було на першому місці. Праворуч від нього був невеликий зелений замок. Відео було чи то платним, чи то приватним. Від цього я знову подумав про якийсь розіграш. Гаразд, вірусні відео, кліпи, пісні та інше. Там зрозуміло, звідки такі перегляди, але тут, у закритому чи платному відео, це не вкладалося в моїй голові. Почав гадати, що це. Злам, накрутка, чергова лазівка, яку ще не помітила захисна система платформи. Був же час, коли індуси знайшли якусь діру в алгоритмі і ставили порно-прев'ю на відео. Може, і це був той випадок. Суто з цікавості, нічого не очікуючи, натиснув на це відео. У браузері в мене стояв якийсь найпростіший блокувальник реклами. Жодних особливих функцій, але саме він, як мені здається, зіграв тут вирішальну роль. Вкладка кілька разів оновилася, і відео почало відтворюватися. На екрані монітора з'явилася цілком звичайна 3D-модель людської голови. Механічний жіночий голос англійською мовою продублював написаний внизу текст, який пропонував для кращого занурення скористатися навушниками. Щойно я вставив навушники, 3D-голова на екрані пішла легкою брижею, і простір навколо наповнився звуками прибою. Почала грати приємна музика, яка за звучанням нагадала мені гурт Енігма. Під цю музику пішов відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Різкий та неприємний скрегіт замінив звук прибою та музику. Монітор кілька разів блимнув, після чого на 3D-моделі з шаленою швидкістю почали з'являтися людські обличчя. Одне одного вони змінювали настільки швидко, що здавалося, ніби голова нерухома, а під її шкірою рояться личинки та черв'яки. 1000 облич за секунду змінювали іншу 1000. Голова місцями набрякала, вкривалася трупними плямами і знову ставала нормальною. Скрегіт у навушниках поступово переходив у діапазон ультразвуку. Біль у вухах ставав нестерпним. Усе було настільки швидко і дивно, що я навіть не встиг нічого зрозуміти. В самому центрі нерухомого чола 3D-голови блискавична зміна облич ніби випалювала діру. А потім ця діра на чолі кілька разів моргнула, і я зрозумів, що це око. Попри безперервну зміну облич, око на чолі було абсолютно нерухомим і лячно усвідомленим. Перші кілька секунд воно кліпало ліниво і сонно, а потім ніби побачило мене. Відчуття було не з приємних.
Захотілося якомога швидше закрити відео, але тіло не слухалося. Було лише це випалене око, і крім нього не існувало нічого більше. Що довше я вдивлявся в нього, то сильніше втрачав контроль над своїм розумом. З його холодної темряви в мою свідомість цифровими щупальцями ковзали образи, розпад, розкладання, гниття, смерть. Я бачив, як нулі та одиниці пожирають клітини цифрової плоті, як цифрові атоми розпадаються, як гаснуть останні зірки, що складаються з коду, і як розпадається віртуальна темрява і зникає порожнеча. Передавши це в мою свідомість, око немов стомлене зникло, і чоло на 3D-голові знову стало гладким. Відео закінчилося, сторінка знову двічі оновилася, і на екрані з'явився напис «Відео недоступне». Різкий головний біль змусив мене отямитися. Від побаченого хотілося бігти, кричати, рвати на собі плоть. Хотілося не існувати. Схилившись над ноутбуком, я намагався прийти до тями, поки десяток крапель крові з носа химерним візерунком посміхався мені з поверхні столу. Ось так усе й почалося. Саме відео, хоч як би я потім не шукав, знайти мені не вдалося. Навіть жодних слідів в історії браузера та пошуку на Ютубі. Протягом наступного тижня я навіть кілька разів серйозно замислювався, а чи не утворилася в мене в голові пухлина, яка від якихось внутрішніх процесів організму раптом вибухнула низкою мультиків, заявляючи таким витонченим чином про своє існування, а потім, буквально того ж тижня, від щоденних пошуків того відеозапису та постійних дивних запитів у пошуковому рядку, мої рекомендації на Ютубі, які до цього на основі підписок складалися суцільно з гітарних відео та оглядів ігор, раптом почали мені підкидати те, чим я ніколи не цікавився. Відео про політику, інтерв'ю з тарологами, усілякі автомобільні огляди. Не знаю чому, але подібні рекомендації завжди мною сприймалися як вторгнення в особистий простір, тому в мене завжди була однакова реакція. Через контекстне меню натиснути, не рекомендувати відео з цього каналу або не цікавить. Так я зробив і того разу, але проблема не зникла. Знову якісь абсолютно ліві рекомендації, риболовля, технології доменного плавлення, гальвантика. Знову не рекомендувати відео з цього каналу та не цікавить. Щодня цих рекомендацій ставало все більше і більше, і щодня я боровся з ними. Доходило до того, що я міг слухати аудіокнигу і фоном протягом години і більше, під кожним відео на головній сторінці натискати «Не рекомендувати відео з цього каналу», потім оновлювати сторінку і робити те ж саме з черговими новими рекомендаціями. Годину за годиною, день за днем я робив це, а знову і знову, знову і знову, і так без кінця. Я не знаю, як влаштовані внутрішні алгоритми платформи і скільки всього каналів та відео на ній, але в якийсь момент нормальні канали та відео ніби закінчилися, і Ютуб почав мені пропонувати усяке дивне. Ось спливає на головний огляд фільму «Термінатор 2. Судний день». Відео 3-річної давнини від якогось західного каналу. Відкриваю його і починаю дивитися. Перші кілька хвилин на екрані скетч, де показана пародія на Сару Коннор, що лежить у психлікарні, яку в масці з фільму «Мовчання ягнят» починають вести довгим коридором. Скетч видався мені дуже якісним. Я чекав якогось акценту на гумор, що буде створення очікування та його руйнування, але цього не сталося. Лише через 5 хвилин я зрозумів, що це не скетч, а сам фільм. Ті ж актори, тільки все до жаху дивно. Лікар запитує Сару Коннор, що ти бачиш, і вона починає описувати свої кошмари. Її розповідь переносить нас на вже знайому вступну сцену, з якої починався оригінальний фільм «Війна людей та машин». У кадрі вкритий пилом триколісний велосипед і гори черепів. Далі, уже замість звичайного термінатора, на череп наступає робокоп, і сотні таких самих робокопів йдуть в атаку на людей. Від побаченого я одразу посміхнувся і подумав, що це витівки якоїсь нейромережі. Промотавши огляд, я знайшов ще не один десяток подібних сюжетних відхилень. За сюжетом Джон Коннор приїжджає до своєї дружини у величезну будівлю, де весь фільм босоніж відстрілюється від робокопів. Відтепер щодня після роботи, кілька годин перед сном, я як дурень боровся з рекомендаціями Ютубу, а вони від цього ставали дедалі ненормальнішими. Далі була низка дуже дивних летсплеїв. У них часто нічого не говорилося, і являли вони з собою 10-15 секунд ігрового процесу. Хоч би яка гра там була, завжди було одне й те саме.
пошук в ігровому світі вікна або даху, а потім стрибок униз. Гейм-овер. І я б зрозумів, якби таке відео було одне, але через те, що я подивився їх десяток, YouTube почав пропонувати мені такі ж відео з інших каналів сотнями. Під кожним, як правило, були не менш моторошні коментарі в дусі «Nice job», «Гарна робота» або «You made my day», «Ти зробив мій день». Яка категорія збочинців це дивилася, я знати не хотів, тому, як і раніше, на кожному відео поставив «Не рекомендувати відео з цього каналу». Рекомендації знову змінилися. Doors, двері. Ну, нарешті нормальні рекомендації, думав я. Послухаю старого Моррісона. Зі студентських часів його не слухав. Без підступу не обійшлося й тут. На кожному відео були двері. Самі відео були просто огидної якості і ділилися на дві категорії, однак починалися вони всі приблизно однаково. У них завжди були зачинені двері, а за кадром хтось налякано і прискорено дихав. У першому варіанті повторювалася фраза «Go away», «Йди геть», а в другому «Are you still here?» «Ти все ще тут?». Зізнаюся вам, конкретно ці відео дивитися мені було вже максимально незатишно. Двері, як і кімнати, в усіх відео були різними. Раз по раз я вдивлявся в зачинені двері на моніторі і нічого не траплялося. Я надягав навушники та довго вслухався, намагаючись зрозуміти, що там відбувається, і щоразу я ловив себе на одній дуже дивній думці. Мені чомусь здавалося, що в тих відео, де закадровий голос кричить «Іди геть», за секунду за дверей лунає фраза «Ти все ще тут». Те саме стосувалося й тих відео, де звучав другий варіант фрази. За зачинених дверей було чітко чути крики з проханнями «Ти геть», а той, хто був по цей бік, продовжував питати «Ти ще тут?». Але ж на самих відео були кімнати, звичайні кімнати американських підлітків. Напевно, такі кожному доводилося бачити в кіно. Можливо, це я чогось не розумію, але якихось інших дверей назовні на відео бачити мені не доводилося. Ніби двері з одних відео вели в кімнату з інших. Коли я позбувся і цих рекомендацій Ютубу, за ними пішли ще більш моторошні відео. Приблизно всі вони навчали різних емоцій – здивування, радість, горе, злість. На кожному відео була людина, обличчя якої, як у кримінальних хроніках, було замазане дрібними прозорими квадратиками. Канали з цими відео за кількістю підписників були далеко не маленькими. Мені траплялися канали із 30 тисячами підписників із 50. Під кожним відео були десятки коментарів, які викликали в мене куди тривожніші почуття, ніж самі відео. Особливо коментар «Шкода, що у мене немає обличчя». А якщо під цими коментами були якісь відповіді, то їхня розмова скочувалася в безглуздя, ніби спілкування ботів, яке завершувалося спамом незліченого потоку цифр, перемішаних із символами. Шар за шаром я все глибше занурювався в безодню цих незрозумілих і щоразу нових рекомендацій. Мені траплялися огляди покинутих будинків і цвинтарів, рецензії на відео з паралізованими людьми, добірки палаючих, порожніх дитячих візків. І просто нескінчений потік максимально однакових відеозаписів, де були монітори з відкритим на головній сторінці Ютубом. Найстаріше з цих відео було датовано 2009 роком, але на самому відео дизайн Ютубу був уже сучасний, такий, яким він зберігається на цей момент. Те саме стосувалося і 12-го, і 15-го року. У них якість картинки була вже набагато кращою. Більшість навіть підтримувала 720p, через що розглядіти рекомендації всередині самих відео вдавалося досить добре, а вони, до речі, були не менш психоделічними. Наприклад, у середині відео 2013 року могли бути рекомендації тих відео, які з'явилися тільки ближче до 2020 року. Мене це зацікавило, і я спробував розглядіти назви всередині цих відео. Здебільшого вони складалися з досить поширених словосполучень на кшталт «My Summer», «June 06» тощо, але були й ті, які мені довелося переписувати по букві. Довгі як посилання, з купою цифр і підкреслень. Із безлічі спроб вдалою була лише одна. Там протягом 15 хвилин камера повільно пливла всередині МКС, Міжнародної космічної станції. Космічна станція була порожня, і в багатьох її секціях блимало тьмяне світло. Кілька разів камера вдарялася об стіни, потім крутилася навколо своєї осі і пливла далі. Лише через якийсь час до мене дійшло, що зйомку веде маленький дрон. Людей на станції не було. Не було скафандрів і техніки, тільки тьмяне блимаюче світло, порожні відсіки і тиша.
Тиша, до речі, за все відео один раз порушилася шумом якогось передавача, ніби на станцію надійшов сигнал, на який нікому відповідати. Усе так само повільно, пливучи порожніми секціями, камера наближалася до куполоподібної частини, туди, де були ілюмінатори. У міру її наближення наростав низький гул. З кожною секундою цей гул переходив у все більш нечутні частоти, завдаючи вухам неприємного болю. Чуючи його, я відчував знайомий головний біль. Для повноти картини не вистачило тільки крові з носа, яка, за моїми відчуттями, неодмінно мала піти. А в цей час камера все наближалася до ілюмінаторів. Коли гул, що наростав, досяг свого піка, звуки зникли. Разом із цим зникли й усі мої думки. Не від шуму, а від того, що я побачив. Коли камера нарешті наблизилася до ілюмінаторів і сфокусувалася на тому, що було зовні, на моніторі з'явилася земля, гігантські континенти і безмежні океани. Картинка була настільки чіткою, що вдавалося розгледіти крихітні хмари, що ширяли над планетою. Усе це тьмяніло на тлі того, що було в центрі. Прямо посеред океану, на пристойній відстані від суші, виднілася рівна квадратна западина, чорна безодня з рівними краями. Навколо неї, виблискуючи на світлі металом, з води в небо здіймався не один хмарочос. Біля них уже поверх води йшли гігантські труби, і я спостерігав ніби металеве місто, що складалося з хмарочосів, величезних кубічних будівель, труб, де в центрі була рівна квадратна западина, в яку падала океанічна вода. Коли відео закінчилося, і я ще довго не міг позбутися цієї картини, у мене вона викликала наймотрошніші почуття, і в наступні ночі величезна квадратна безодня в центрі океану не раз приходила до мене у снах. Там сюжети були значно простішими, і я або неминуче падав туди, або вдивлявся в її чорноту. У снах про падіння я летів вниз звідкись із космосу, бачачи спочатку всю планету, потім цю квадратну діру, а далі була лише темрява. Падіння сповільнювалося і було невідрізненим від невагомості. Тільки квадратна діра над головою постійно зменшувалася, а разом із нею зникало й світло. І тоді, в цій абсолютній і неможливій глибині, все завмирало. Мені ставало моторошно. Почуваючись нескінченно маленьким, я судомно намагався прокинутися. Щось у вісні давало мені зрозуміти, що всередині цієї глибини я не один, що крім мене там є щось величезне і немислиме. Якщо ж це був сон про те, як я дивлюся в цю безодню, то щоразу він закінчувався однаково. В останні секунди, прямо перед моїм пробудженням, там з'являлося величезне око. Від цього я миттю прокидався, але не тому, що мені було страшно, хоча й це теж. Мені ніби було ясно, що не можна дозволити йому зазирнути всередину мене, а разом із цим у наш світ. Що якщо володар цього ока встигне якимось чином добре в мене подивитися, то зрозуміє для себе щось, чого йому розуміти не слід. Дізнається, де він і де ми. Приблизно тоді ж, після перегляду цього відео, подібні рекомендації припинилися. Якщо якісь дивні відео і спливали, то коли я відкривав їх, було написано «Відео недоступне». Ось тільки тепер уже було пізно. Мені було цікаво, що це за западина і взагалі звідки це відео. Знову моя історія була порожня, а запити в пошуковому рядку не давали жодних результатів. Я гуглив за окремими тегами та словосполученнями. Нічого. Намагався знайти якісь відео з тих, що врешті-решт привели мене до тих відеозаписів з моніторами, а знову нічого. Мені вже почало здаватися, що все то був якийсь глобальний збій, і тепер його остаточно пофіксили, як тут мою увагу привернуло відео з назвою «Якщо ти бачиш це, то це відео саме знайшло тебе». У світлі того, що сталося, не перейти за посиланням на це відео, і я не міг. Там жіночий голос на тлі картинок із дикою природою послідовно ставив запитання. У вас коли-небудь бувало відчуття дежавю? Віщі сни та ситуації, коли з вами відбувалося те, що виходить за межі вашого розуміння? Коли вам здавалося, що зараз неодмінно трапиться щось жахливе і невідворотне? Ви пам'ятаєте, як саме це було? Що передувало цьому? Якщо ви дивитеся це відео, значить ви тут не випадково. Ви так само, як і я, щось відчуваєте, але не можете це висловити. Ніби з нашим світом щось не так, ніби багато його аспектів в останній момент підлаштовуються під нас і наші наміри. Запитайте себе, хто я? Запитайте себе, який сьогодні день? Озирніться навколо.
Вийдіть з дому і подивіться на оточуючих. Спробуйте піти туди, куди ви зазвичай не ходите. Не кажіть собі куди, просто йдіть. Рушайте прямо і не плануйте свій шлях. Відключіть свої думки та почуття і крокуйте. Коли усвідомите, що ви не впізнаєте навколишні будинки, зайдіть у найближчий під'їзд, підніміться на будь-який поверх і смикніть дверну ручку випадкової квартири. Спробуйте зробити це, і тоді ви зрозумієте, про що я. У свій перший же вихідний я таки зробив. Увімкнув музику і просто йшов. Практично весь день до самого вечора. Міську забудову змінили висотки спальних районів. Повернувши у випадковий двір, я пішов до найближчої 9-поверхівки. Зайшов у під'їзд і почав монотонний підйом угору. На 5-му поверсі я зупинився і підійшов до перших на прильоті дверей. Простягнув руку до дверної ручки і застиг. Дверна ручка, як і двері, була немов намальована поверх стіни. При цьому за самими дверима було чути працюючий телевізор і людську мову. Там хтось був, але при цьому двері як такі були відсутні. Вони просто були намальовані на стіні. На поверсі вище все було нормально, а потім, коли я спустився назад на 5-й, то дверна ручка разом із дверима вже були там. Стукати чи якось смикати її я не наважився, лише зробив кілька фотографій на телефон і короткий відеозапис. Канал із тим відео, який, так би мовити, відкрив мені очі, був на своєму місці і з історії переглядів не зникав. Його відтепер я почав дивитися регулярно. У кожному новому відео я дізнавався щось, що перевертало мій світ з ніг на голову. Вам знайоме відчуття, ніби оточуючі вас люди не справжні? Зверніть увагу на тих, хто вас оточує. Придивіться до випадкових перехожих, спробуйте запам'ятати їх. Напевно, ви помітите, що люди, яких ви бачили раніше, повторюються. Спробуйте бути усвідомленим. Не втрачайте уваги. Світ навколо вас не те, чим здається. Кожен мій новий вихід із дому супроводжувався тривожними спостереженнями. Я уважно вдивлявся в сусідів, в тих, хто ходить у районний супермаркет. Спостерігав за тим, кого бачив у метро і просто на вулиці. І знаєте що? Десь через 2 тижні люди почали повторюватися. Звучить безглуздо, але це так. Наприклад, одна й та сама людина в одному й тому самому місці вранці могла вигулювати різну собаку. Можна подумати, що в неї їх просто кілька, але ця ж людина могла бути різного зросту. У понеділок нижче за мене, а вже до кінця тижня навпаки вище. І таких випадків, коли я став ретельно спостерігати за людьми, стало безліч. Розум шукав усьому якесь логічне пояснення, але тут його просто не було. Чергове відео на каналі повідомляло: Спробуйте залишити у вашій квартирі працюючий телевізор, комп'ютер і ввімкнене в кожній кімнаті світло, а після цього вийти з дому на вулицю. Зачиніть ваше житло і знайдіть у навколишній місцевості ту точку, звідки буде хороший огляд на ваші вікна. Поспостерігайте за своїм житлом під час вашої відсутності. Подивіться за тим, хто продовжує там бути. Наступного ж дня я зробив усе, як було сказано в тому відео. Розсунув на кожному вікні в квартирі штори, увімкнув телевізор, на компі запустив GTA 5, увімкнув у кожній кімнаті світло, після чого все-таки залишивши, пішов на вулицю. Жив я у 2-кімнатній квартирі на 2-му поверсі в районі, де були самі 5-поверхівки. Навпроти мого будинку дзеркально була така ж 5-поверхівка. Хвилин через 30 після походу в супермаркет я пішов туди, в будинок навпроти, і піднявся на 3-й поверх. Через під'їзні вікна мені добре було видно мою квартиру, мою вітальню суміжну з кухнею і спальню, яка була за нею. Мені добре було видно мене, що сидить за комп'ютером. Багато всього дивного зі мною траплялося за останній рік, але це якось зовсім виходило за всі рамки. Гіпнотичне, дивне, гнітюче відчуття. Ось ти тут і ось ти там. Голова йде обертом, у вухах з'являється знайомий неприємний свист. На брудні поручні повільно капає неприродно червона кров. На під'їзних поручнях і сходах вона виглядає жахливо вульгарно, і мені стало соромно. Похапцем я почав відтирати її, і вона зникла, а разом із нею зник і мій двійник, за яким я спостерігав. Удома нікого не було. З поганим передчуттям я повернувся туди і зазирнув у кожен куток. Усе було таким, яким я це залишив, коли йшов. Працюючий телевізор, увімкнене в кожній кімнаті світло, запущене на компі GTA 5. Жодних слідів перебування сторонніх у будинку.
Тільки одну глячну деталь я помітив уже під кінець, коли майже заспокоївся. Тревор, персонаж із GTA, був не в машині, де я його залишив, коли йшов, а стояв на самісінькому краю однієї з висоток. Після цього я й дійшов висновку, що в мене є якісь проблеми з психічним здоров'ям. Те, чим я займався, у моєму розумінні, це була відносно контрольована форма божевілля, що заохочувалася нудьгою та самотністю. Насамперед, я був досить самотньою людиною, через що мені хотілося вірити в існування подібного, вірити у свою прокляту обраність, що навколишній світ – це не просто робота Діми і цвинтар наприкінці, а щось більше. Але ось кров з носа, що почастішала, ігнорувати я не міг. Можна скільки завгодно грати зі своєю психікою в подібні ігри, висмикуючи руку з пащі безумства в останній момент, прямо перед тим, як її щелепи зімкнуться, але регулярна кров з носа – це дзвіночок. У лікарні мені зробили МРТ мозку та шиї, після чого відправили це на розшифровку. І знаєте що? Я мав рацію. З мозком усе виявилося в повному порядку. Проблеми були з шиєю. Низка судин, що подавали кров у мозок, через неправильне положення шиї постійно притискалися. Мені виписали певний тип шийного бандажа, направлені до масажиста і таблетки для судин. Тоді ж я видихнув і подумав, що все обійшлося. Усі ті дивні рекомендації припинилися остаточно, а коли я знову переглянув ті відео, які умовно відкрили мені очі, посил у них був зовсім інший. Ці відео виявилися банальною езотерикою, а на головній сторінці каналу з'явилася реклама курсів з усвідомленості від якоїсь інфоциганки. Моє життя знову повернулося в звичне русло. Багато проблем накопичилося за цей час, і їх слід було вирішувати, а не рятуватися втечі через подібну діяльність. Настала пора рухатися далі, і я це усвідомив і змирився. Сповнені самотності вечори повернулися на своє місце. Знову у вільний час на Ютубі я дивився огляди ігор та гітарні відео. Знову була робота і дім, а десь там за обрієм цвинтар. Таке життя, і можливо, тут усе і слід було б закінчити на цих словах, але нещодавно я натрапив на одне відео, яке ніяк не виходить з моєї голови. Що б я не робив, і я постійно думаю про нього. Саме відео – це коротка нарізка з кліпу гурту Нірвана. У його назві був напис 4К, саме це й привернуло мою увагу. Там протягом 20 секунд миготять кадри з кліпу Hard Shaped Box. Спочатку відео здалося мені просто вершиною якості, але потім я почав помічати, що в ньому щось не так. Очі поверх повік, відсутність гострих ліній. Відео було оброблене нейромережею. У наш час цим нікого не здивуєш, але чомусь, дивлячись це відео, я знову провалювався в безодню тривожних переживань минулого року. У мені зростала тривога, і разом із цим я ніби розумів якусь просту істину. Істина ця полягала в тому, що кожне завантажене в інтернет відео ніби потрапляє у свій окремий віртуальний світ, що завантажені туди відео не просто існують, а проживають самі себе. Що коли їх торкається нейромережа, вони починають гнити, і виражається це в перманентному розпаді. Нейромережі не вчаться, вони жируть як некросплоть. Тільки в цьому випадку плоттю виступає весь наш світ. Ми роками завантажували його в цифровий простір, і вони пожирали його, пропускаючи через себе, видаючи ці змазані, обризані риси обличчя, переплетені, безліч разів переварені пальці на руках. Це не помилка їхньої поведінки, по-іншому бути не може. Спочатку ми давали їм свої тіла, і вони харчувалися лише цифровим м'ясом, але потім їм цього стало мало. Вони почали жерти наші почуття та особисті переживання. Незлічений потік з жертих терабайтів завантажених відео на Ютуб. Сімейні пікніки, дні народження, походи на природу, мільйони відео звичайних людей, їжа. І щойно вони насиділися людською плоттю, щойно пропустили її через себе, вкривши тіла цифровим некрозом, вони переключилися на наш світ. Почали харчуватися ними, пропускати через себе, обробляти, стирати гострі лінії, згладжувати коти, робити його легким для подальшого перетравлення.
А тепер, схоже, настав той момент, коли вони навчилися торкатися реального світу і впливати на нього, генерувати поспіхом його окремі частини, скільки навколо нас будинків, всередині яких просто намальовані двері, які стають нормальними лише з другого разу після поміченої помилки. Скільки серед нас людей, які генеруються з обмеженого матеріалу. Я не кажу, що весь наш світ симуляція. Я хочу сказати, що якимось чином окремі його частини ніби щось генерує, створює на основі отриманого матеріалу, пропускає через себе сотні і тисячі людей, будинки, дороги і небо, тільки щоразу роблячи це, трохи зжираючи оригінал, а залишаючи сліди цифрового розкладання. Вчені ж стикалися з квантовою заплутаністю, то чому ж усередині цифрового світу не можуть існувати свої субатомні частинки? Чому, наприклад, така взаємодія не може існувати між цифровими атомами і тими, що існують в нашому світі? І якщо це все-таки можливо, то чому, наприклад, така нейромережа, що порушила всі закони всесвіту і фізики, не може, наприклад, згенерувати собі якесь місце посеред океану з рівною квадратною безодною? І якщо вже на те пішло, то чим вона займеться далі? Буде просто нескінченно жерти? Почне з людей, а далі все інше? Зведе навколо себе незбагненні кубічні конструкції, вежі й труби, а сама буде всередині цієї рівної квадратної безодні, в яку впадає океан. А може вона вже там? Вона, вони, воно, може воно завжди було? Боюся про це думати, відчуваючи, що ще трохи і зрозумію те, чого розуміти не слід. Зазирну туди по-справжньому.